Уряд залучає ще один грант у понад 350 мільйонів гривень для зміцнення та відновлення української системи охорони здоров'я. Це проект «Heal Ukraine», який ми реалізовуємо разом із групою Світового банку. Ці кошти допоможуть нам у відбудові зруйнованих лікарень та закупівлі нового обладнання. Важливим елементом програми є підвищення ефективності надання медичних послуг на деокупованих територіях, зокрема, оснащення лікарень альтернативними джерелами живлення.